Голови громад та районних рад області нині зібралися в Івано-Франківську на засідання консультативної ради з питань місцевого самоврядування. Детальніше, про що мовилося, розкажуть наші кореспонденти. На порядку денному консультативної ради було 4 питання. Втім, на початку засідання голова Івано-Франківської військової адміністрації запропонувала додаткове. В державі продовжується війна, і найважливіше наше завдання – це захист територіальної цілісності нашої держави, захист нашої області. Відповідно, я б хотіла внести до плану сьогоднішнього заходу питання про підготовку населення області до національного спротиву. Відтак, начальник штабу територіальної оборони області Петро Хмельовський запропонував представникам місцевого самоврядування створити робочу групу, аби розробити програму з підготовки прикарпатців до національного спротиву. Загальну військову підготовку усього населення до національного спротиву повинні входити вміння стріляти всього населення, всі повинні опанувати ази тактичної медицини, всім потрібно освоїти основи військової топографії, також обов'язково тактична підготовка одиночного солдата, ну і вміння працювати на постах візуального спостереження. Також Петро Хмельовський наголосив на потребі у створенні нових добровольчих бригад ТРО. Нам поставили дуже такі стислі терміни по формуванню ДФТГ. Чим це викликано? 102-га бригада знаходиться в зоні бойових дій в повному складі. І фактично сил і засобів для охорони і оборони об'єктів важливих, для підтримання правового режиму військового стану, також для патрулювання недостатньо. І тому ми будемо просити вас, щоб ви сформували добровільні формування територіальних громад у своїх громадах. Далі члени консультативної ради перейшли до планових питань, передусім про реалізацію проєктів переможців обласного конкурсу програм розвитку місцевого самоврядування. У 2021 році обласна рада провела 12-й обласний конкурс проєктів та програм розвитку місцевого самоврядування. У цьому ж році були підведені підсумки, визнані переможці. Разом 40 проєктів переможців, 37 органів місцевого самоврядування. В обласному бюджеті на 2022 рік були передбачені кошти 18 мільйонів 639 тисяч гривень на реалізацію даних проєктів. Однак через війну, продовжує Василь Гладій, фінансування проєктів було призупинене. Відтак посадовці хочуть, аби цьогоріч кошти таки дійшли до переможців. Передбачити кошти в обласному бюджеті на 2023 рік на реалізацію проєктів з врахуванням індексу інфляції. Індекс інфляції у нас 26,3 за 2022 рік. Потрібно було 18 мільйонів 639 тисяч гривень з врахуванням індексу інфляції. 22 мільйони 909 тисяч гривень. Далі мовилося про питання потенційної передачі лісів та земельних ділянок зі спільної власності області у володіння територіальних громад. Пройшла реформа утворення громади, і вже громади мають можливість розширюватися. Вже у нас нема таких, як у районі було земель між населеними пунктами. І є звернення до обласної ради від окремих громад щодо передачі земель агролісу в територіальні громади. Ми готові послухати вас і розглянути дані рішення. Приймаємо спільно з керівниками громад на території сільгоспу рішення, хто які площі розбирає. Один варіант. Другий варіант. Там, де маленькі площі, декілька громад об'єднуються і готові створити спільне товариство. Третій варіант не виключений. Громади на території лісгоспа просто входять засновниками і нічого не міняючи, мають на територію цей лісгосп перестроювати на себе як спільне підприємство тої кількості громад. Також посадовці обговорили можливість відновлення роботи Агенції регіонального розвитку Івано-Франківської області. Така структура була створена 3-4 роки тому назад. Вона так поки що, на жаль, залишилася мертвонародженим дитям.
От ми би хотіли, щоб вона активізувала свою діяльність. Ми готові з свого боку з обласного бюджету допомогти фінансово, але в той час ми хотіли, щоб вона була корисною для області. А на завершення консультативна рада обговорила питання доступу органів місцевого самоврядування до джерел фінансування через участь у грантових програмах.